навіть якщо наш гаманець б'є на сполох щодо присутності там дуже іноземної, вже вітчизняної валюти, так? В країні війна, і ми кожного дня констатуємо смерті, невиконання мінських домовленостей, все це бредуче. Але навіть якщо ми будемо, знаєш, сидіти із політом стомленої приреченості, мені здається, абсолютно нічого не відбудеться. Декілька порад.